пішли. Пішли з мамою. Йдем. Да, йдемо, йдемо, сюдесенько, треба працювати далі. Що, покажу, як я ще ніколи не каталася і не грузилася. Сидять ось в мене такого пасажира підкидиша. Поклали. Сидить він на цьому сидінні біля мене. Юра в нас сьогодні піймав джекпот. Перший раз поїхав покататися зі мною. Сидить він, тримає коробки. Ну і тут він теж є кого тримати. Місце йому там було зовсім трішки. Ну йдемо в багажник. Оба! Ух! От таке сьогодні у нас поповнення, загрузка, перегрузка. Так, погнали ми швиденько це все викидати. Викидати. Вже трішки підтопили буржуйку. Ще я так не їздила з такими пасажирами. Так, все, розгрузились, тепер показую. Це підрости, що залишилися. Ще ростуть, ростуть. Так, по 11 днів їм сьогодні. Майстер греє, ще сидять ці підрости. Далі це те, що ми привезли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це бройлери вже по 1,3 кг наші. Майстер греє на нюні. Ну і тут ще геркулеси підрощення. Бачите, вже їм тісно. Але зараз оці вже всі бройлери на 4 ярусах замовлені. Я привезла курчат. І знову ж таки зараз в дорогу. Це гружу зараз на прицеп. Фух, оцих всіх бройлерів і вивожу замовлення. Тобто в мене ця кліточка буде пуста. Тут залишиться, мабуть, штук 16-17. Всі зараз виїжджають вон спати. Бачите, що я придумала? Я гусенят взяла. А це ви мені писали, писали в коментарях. Гусенята, гусенята, гусенята. Дивіться, які класні м'ячики. Тря-тря-тря. Але взагалі це замовлення, ну не знаю, скільки по замовленню будуть брати, але я взяла 30 штучок. Ой, такий манюнік. До речі, мені дуже пощастило, того, що вони ще сиділи, обсихали, і 30 штук мене от прям чекало. І взяла 50 мулардиків. Таких вже гарно підрощених. Але хезають таким смердючим, це просто жах. Оце в них там... Звісно, комбікорм, не знаю, з чого його роблять, але від щедрої ниви так не смердять. Боже, це як тільки привеземо, так вони постійно, оця малишня постійно пищить, жорстко при тому. Тож такі геркулеси цей раз, такі самі гарнюні, красиві, як і в той раз були. Так, погнала далі працювати. Так, на завтра чекаємо гостей. Роблю салат, ананас, сир, курочка. Сюди ще будуть смажені огірочки. Смажені огірочки. Смажені грибочки і яєчко. І це буде в нас такий салат з ананасами. Не такий, як завжди. У мене є ось такий ось гарний шмат м'яса. Зараз буду маринувати шашличок. Там 7 кілограмів. Приготувала такий салат легесенький, потім крабові палочки начинені всередині сиром, чесничком, майонезом і яєчка, і зелень. Замариновані в нас ось кабачки, перчик солодкий, салат з крабових палочок. І ще в нас замариновані еринги. Це такі грибочки, якщо хтось не знає. Це щоб на грилі все зробити. Так, ставимо назад.
холодильник наче великий, але місця завжди у мене не вистачає. Ось така ось проблема. Так, купила ще скумбрію, там ще є оселеди, салатне місце. Є ковбаса, є такі ось всякі різні намазки. Будуть такі гріночки з часничком і з намазкою. Зверху буде ще в нас лежати четвертинка лимонки і забулась, як називається, шпроти. О, далі вже підготувала нарізочку. Це рулет курячий і є такий сир копчений, ковбасний. Тунець також для гріночок. Ось такий в мене печенковий тортик тут вже стоїть. Ну і тут таке. Зелень лежить. Шоколадки великі обов'язково для дітей, які приїжджають в гості. Так. Ну ось тільки. А, ще не все. Ще не все. У мене ще в духовці запікаються млинці. Так. Сиром, родзинкою, сметанкою, цукром і маслом. Як то кажуть дієті, пока-пока. Зараз покажу. Ну і показуєш млинці, да? Ух. Ось такі вони ось тушковані. Бачите, масличко йде. А пахне як. І ось такі тушені млинці ще є. Обов'язково будуть шашлички, буде картопелька. Будемо зустрічати гостей. А я побігла працювати далі, бо немає часу. Трішки понаготавлювала. Хай ще трішки запікається, підтушується. Я погнала поратися. Пішли. Пішли з мамою. Йдем. Дай, йдем, швидесенько, треба працювати далі, поки в нас там грибочки ще жаряться. Біжи, доганяй. Пішли, Юра. Треба нам попорати наше оце господарство. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зовсім малесеньке. Самого ранку сюди не заходила. Була на закупці, потім до нас їдуть кумав'я в гості на завтра. Прийшлося швиденько все готувати, підготовлювати. І ось так у нас проходить день. Вітя, зараз я прийду, погуляйте. Вітя поки що допомагає на городі. Ще на поле навіть не ходила, немає часу, але думаю, що на вечір прийдеться трішки збігати, подивитися, що там взагалі сталося. А, ну і нарешті хочеш похизуватися. Ляля моя вдома, ласточка вдома, все забрали нарешті. Тепер я вже із своїми крилами, так що ось так.
Так, швиденько попоралися. Десь о 8:30 ще раз виходжу, насипаю вже на ніч усім їсти. Да, смердючки? Смердюхаї. Я вас завтра повикидаю на двір. Ну, а ці ще маленькі, це ще шкода, хай сидять. Фух, майстер Грей вже ось такі. Так, як і казала, вивезла я бройлерів. Залишилося тут небагатько. Он, трішки тут і трішки тут залишилось. Це в мене пусте. Хочу перекинути оцих ось геркулесів ще сюди. Геркулесів. Бо тут їм вже місця мало. Ну, а ці ось, дивіться, які вже гарнюні сидять. Отак і бігаємо. Хто хоче в село на фітнес, ось бачите, що є таке буває. Як то кажуть, без потерь ніяк, да? Так що, не думайте, що воно все приходить отак, знаєте, як люди роблять, і все готово. У нас такого немає. Потрібно працювати. І ще раз працювати.